На Кіровоградщині розпочали обстеження доріг. Вуличну дорожню мережу обстежуватимуть представники Нацполіції, облдержадміністрації, Укрзалізниці та облавтодору. Триватимуть роботи місяць. Наступний етап по відновленню доріг планується на осінь 2023 року. Після обстеження члени комісії визначаться з реальними обсягами робіт по ліквідації виявлених недоліків. Це вибоїни, тріщини, колійність, просідання. Окремо буде звертатися увага на стан узбіч, смуги відведення, автопавільйони, дорожні знаки і так далі.